Банкрутує, щоб не платити податкові борги. Волинський підприємець подався до суду, аби там визнали його неплатоспроможним. Загальна сума боргу в понад 1 000 000 гривень, який заборгував перед податковою і рідним братом. Сам чоловік пояснив, що вліз в податкові борги через недобросовісну бухгалтерку. Спочатку пробував гасити борги перед податківцями, але ті намалювали йому нові. Тож махнув на це рукою і подався до суду. У вересні минулого року колишній підприємець Олександр Асютін, який займався торгівлею риби, пішов до суду банкрутуватись. Чому колишній? Бо до того часу, у 2019-му, він встиг анулювати своє свідоцтво платника. Один із кредиторів – рідний брат чоловіка. Йому він заборгував 724 тисячі гривень. Цікаво, що гроші в брата позичив у 2021 році, а за 5 місяців до того, як пішов банкрутуватися в суд, складає з ним договір іпотеки, відповідно до якого шляхом стягнення на предмет іпотеки, а саме житловий будинок та декілька земельних ділянок, погасив йому більшу частину позики – понад 5 мільйонів. А решту суми, схоже, платитиме вже в межах цієї справи відповідно до плану реструктуризації боргів. Інший кредитор – Волинська податкова з вимогами у 616 тисяч гривень. Це податкові борги і штрафи, які тягнуться за чоловіком. Пам'ятаєте бородатий анекдот про те, що хорошого бухгалтера дуже важко знайти? Ось і Клавдію Іванівну правоохоронні органи шукають вже близько 20 років. Як пояснив чоловік, всі його проблеми через бухгалтерку. Мовляв, вона невчасно подавала звіти в податкову, не показувала його прибутки як ФОПа. Чоловік каже, спочатку платив ці борги, однак вони, податківці, намальовували йому згодом нові. Чесно зізнався, що втомився щось доказувати податківцям і не бачить іншого виходу, окрім як збанкрутувати. Це справа, що взагалі то була дуже давно вже. Це років 5 назад, 6. Там мені бухгалтерша просто-напросто, це бухгалтерша не робила. І за півроку, коли уголовне діло відкрили на мене за те, що не сплачували податки. Факт того, що я податкова мені сказала, яку суму заплатити, я заплатив ту суму і там заплатив. Ну, за те, що багато що зробили. Вони сказали, що це чисте. І потім через роки три вилазить в мене ще 670 тисяч. Ви навіть, ну, тобто не підозрювали, що таким, так, у вас є? Я навіть не підозрював, так. Да. І вони, я вирішив собі банкрот зробити, бо вони, я чувствую, не відстануть від мене, поки я не зроблю себе банкрот. Запевняє, підставила бухгалтерка, через дії якої одержав борги, які спочатку намагався погасити, як ми зрозуміли, позичивши гроші в брата. Нині не бачить іншого шляху, як збанкрутувати. Хоча тут мова йде поки що за визнання неплатоспроможним. До слова, судові справи у випадку ФОПів, на відміну від юридичних осіб, мають назву не про банкрутство, а про неплатоспроможність. А ось банкрутство настає в такому разі, коли спроби реструктуризувати борги в межах справи про неплатоспроможність не увінчуються успіхом. Для фізичної особи та ФОП реструктуризація боргів означає так зване відновлення платоспроможності. Цікаво, що таким чином він оплачує лише частину заборгованих сум, решту – йому списують. Між тим, податківці не поспішають погоджувати план реструктуризації боргів, оскільки знайшли в майні боржника якийсь автомобіль. Проте арбітражний керуючий запевнив, що це авто давним-давно продане. Врешті, аби податківці змогли розібратись в своїй подальшій позиції, засідання відклали. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.